У ці дні Україна вшановує 87-ї роковини Голодомору геноциду 1932-1933 років. Пам'ять мільйонів убитих голодом співвітчизників. Це наш спільний біль. Бо небагато в Україні сімей, які б не зачепила ця трагедія. Мільйони українців, замучених голодом, це свідоме винищення національних традицій, моральних підвалин, духовних цінностей. Сьогодні Україна та світ схиляють голову у скорботі. У хвилині мовчання вшануємо пам'ять усіх вбитих Голодомором наших співвітчизників в селі Україна. Починаємо всеукраїнську акцію «Засвіти свічку». Під церковні дзвони, коли ніч гасить день, ми засвітимо свічки у кожній оселі, у кожному селі, районі, обласному центрі, столиці. Помолимося за найрідніших, найближчих, найдорожчих людей. Помолимося за рід, за народ.